На Дніпропетровщині вперше провели операцію з пересадки нирки дитині. Доноркою для пацієнтки стала її мати. Дівчинку вже виписали з лікарні. Як вона почувається зараз та які операції з трансплантації органів планують надалі проводити у регіональному медичному центрі родинного здоров'я, дізнаємося від гостя моєї студії сьогодні. Це медичний директор з хірургії та трансплантології Олександр Гладкий. Пане Олександре, рада вас бачити. Вітаю. Доброго дня. І розкажіть, будь ласка, у якому стані надійшла до вас 15-річна Катя? Пересадка нирки була для неї невідкладною операцією? Катя надійшла до нашої лікарні вкрай важкому стані. Це було наприкінці минулого року, у січні. І за важкістю стану вона відразу була госпіталізована до відділення інтенсивної терапії, де розпочато проведення гострого гемодіалізу. І це наразі на той час врятувало її життя. І із цієї ситуації вихід був тільки один – це або постійний діаліз, або трансплантація органа. На щастя, батьки, вони співпадали по групі крові, і папа, і мама, і розглядались як можливі донори. Була обрана мама після обстеження, яка і стала в подальшому донором для трансплантації нирки. В одному з інтерв'ю мама дівчинки сказала, що до листопада минулого року у її доньки начебто не було проблем з нирками, а почалося все після того, як дитина перехворіла на коронавірус. З цього приводу хочу запитати, чи дійсно ковід може стати причиною таких серйозних ускладнень? Ну, я б не сказав, що ковід в цій ситуації був причиною ускладнень, але як пусковий механізм для декомпенсації, скоріш за все, так. Скоріш за все, що проблеми з нирками у Каті були і до цього, але це була так звана стадія компенсації без клінічних проявів. Тобто її не турбували ні біль, ні розлади сечовипускання, хоча лабораторно зміни вже могли бути. І перенесена інфекція вона спровокувала перебіг хвороби, тобто призвела до декомпенсації і гострої порушення функції органу. Ми з вами говоримо про те, що таку операцію, пересадку нирки саме дитині у вашому центрі провели вперше. І така операція вперше проведена на Дніпропетровщині. Де ще проводять такі операції дітям в Україні? Як от взагалі між собою співпрацюють, комунікують трансплантологи? Чи допомагали вони якось вам? Так, дійсно, дитині така операція була проведена вперше і в нашому регіоні, і в нашій лікарні. До цього в регіоні були проводились трансплантації для дорослих. На сьогодні в Україні є два таких ведучих центри, які займаються дитячою трансплантологією. Це ОХМАДИТ місто Київ і спеціалізована лікарня міста Львів. Так, всі трансплантологи, ну, оскільки це дитячі хірурги, ми спілкуємося друг з другом і всі друг другу допомагають. Наразі в лікуванні Каті нам допомагали наші колеги з лікарні Ахмади, це бригада трансплантологів, з якими ми консультувалися і по обстеженню, і вони приїздили, ми проводили сумісно оперативне втручання, і сумісно ми спостерігаємо в післяопераційному періоді за дитиною. Скільки тривала ця операція, скільки фахівців було задіяно, чи виникали якісь непередбачувані ситуації? Ми розуміємо, що пересадка органу – це ризики, так, певні? Да. І от тим більше, що для вашої команди це був перший досвід. Так, це був перший досвід, і до цього ми дуже ретельно готувались, і декілька разів ми відтерміновували дату операції, оскільки потрібно, були різні причини. Скільки тривало, операція йшла двома командами, одна команда виконувала забор органа, друга готувала пацієнта і потім трансплантацію. Взагалі, весь час оперативного втручання, десь близько 6 годин. Скільки фахівців приймало участь, наразі ми потім там робили фото і перерахували всіх, хто був задіяний тільки там в операційних, то нас вийшло 24 чоловіка.
Це хірурги, анестезіологи, сестри, санітарки, лаборанти. Ну, тобто дуже багато людей. Це, мабуть, одна з наймасовіших операцій за ваш досвід. Це не означає, що всі знаходились в операційній, але робота всіх цих фахівців вона була спрямована на те, щоб забезпечити проведення цієї операції, так, і щоб не виникало непередбачуваних ситуацій. Наразі така ситуація була, і не від нас вона залежала. Коли вже була розпочата операція, зникло світло. Було дуже так несподівано, неприємно, але, на щастя, це там тривало декілька секунд, до 10 секунд. Всі спрацювали дуже злагоджено, анестезіологи, хірурги, ніхто не розгубився. Потім все запрацювало як треба, і операція пройшла вдало. Це такі невимушені, непередбачувані ситуації, які можуть виникати під час війни. Так, і під час війни, хоча наша клініка і забезпечена генераторами, тобто пройшло переключення на резерв, далі все спрацювало. А от сама Катя, вона вірила в своє одужання. І наскільки важливою є, знаєте, налаштування, мотивація самого пацієнта, як це може допомогти лікарям? Знаєте, ну, на мою думку, в одужання вірила не тільки Катя, а й вся її родина, і мама, і тата. І вони вірили не тільки в одужання, вони повірили і в нашу лікарню, в наших фахівців, тобто, ну, по суті, батьки довірили нам саме дороге, що в них є, так? Це життя їх дитини. І ну, ми мусили не підвести, да? Виправдати їх довіру. Налаштування дуже-дуже важливо. Від того, як налаштований пацієнт, залежить те, як він буде одужувати. І коли ми бачимо дитину, яка там лікується, і вона нудить, плаче, і батьки плачуть, то воно як-то і перетікає не дуже гарно. А коли... І одужання наступає повільніше. Так, а коли всі налаштовані на одужання, так, це дуже і лікарям допомагає. На якоїсь міри це надихає лікарів. Ну, можна так сказати, що те, що ми робимо, це 30% від результату, а 70% – це… Залежить від пацієнта. Так, залежить від пацієнта і оточення. А ось після реабілітації такі пацієнти, як Катя з пересадженою ниркою, чи можуть вони повернутися до повноцінного життя, до раніше звичного для них життя? Ну, давайте так. Трансплантація нирки – це, ну, на жаль, не одужання. Це таке покращення соціального, ну, життя, да, якщо ми соціальної адаптації. Тобто той апарат діалізу, який стояв рядом з ліжком і раз на три дні Каті проводили діаліз, зараз цей апарат тільки дуже малий, розташований внутрі неї. Все одно їй потрібно приймати ліки, все одно їй потрібно виробити певний режим свого дня, приймати чітко по часу, бо ліки, бо від цього буде залежить її подальше життя. Так, вона зможе там ходити до школи, вона може спілкуватися з друзями, вона вернеться до того життя, яке в неї було, але в певних обмеженнях. Такі пацієнти в майбутньому, ну, вони можуть навіть і бути мамами, вийти заміж. Займатися спортом? Ну, не професійно. А от чи завжди донором для пацієнта може стати рідна людина, як у випадку з Катею ви сказали, що їй підійшли і мама, і тато? Ні. Є два напрямки трансплантації. Це є родинна трансплантація, коли донором виступає хтось із близьких родичів. І є неродинна трансплантація, коли донором виступають інші люди, скажімо так. Тобто не завжди орган рідної людини може підійти? Так. А що робити тоді далі? Де шукати донора в Україні? Наразі в Україні зараз відпрацьована вже система донорства, можна так сказати. Є єдиний державний інформаційний реєстр трансплантації органів і тканин. І лікарняні заклади, які займаються трансплантологією, вони подають туди всіх пацієнтів, які потребують трансплантації будь-якого там органа чи тканини. І туди ж подаються ті пацієнти, які можуть виступати донорами. Тобто це єдиний реєстр на всю Україну.
Ще повернемося до цього питання. Хотіла запитати, от життя людини з однією ниркою, чим відрізняється від життя людини, у яких їх дві? От після того, як став донором, чи погіршується якось якість життя? Якість життя не погіршується. Тобто людина може вести звичайний образ життя. Так, це буде потребувати від неї певних обмежень, там, фізичних навантажень, дотримання, там, можливо, дієти, режиму, нагрузки водяної на організм, спостереження, ну, більш прискіпливого відношення до стану свого здоров'я. Може там зайвий раз здати аналізи, сходити до лікаря, переміряти артеріальний тиск, але не більше. А от вік донора, людини, яка вирішила стати донором, нирки, наприклад, чи є тут якісь обмеження? Ну, краще, чим моложе, тим краще. Так, ну, бажано, щоб вік донора був до 50-55 років. Трансплантація органів в Україні, що на сьогодні покриває програма медичних гарантій, за що мають платити пацієнти? Пацієнти, які перенесли трансплантацію органів, вони забезпечуються державою по цій програмі. І, тобто, ті основні ліки, які їм необхідні, тобто для проведення імуносупресивної так званої терапії, тобто направлені на те, щоб не було відторгнення органа. Це вони досить коштовні, і цими ліками пацієнти забезпечуються за рахунок держави. Інститут донорства в Україні, як він зараз розвивається, які існують взагалі сценарії порятунку людей, які потребують пересадки органів, і як на ці процеси вплинула війна? Ну, не дивлячись на воєнний стан і ту агресію, яку проти України розв'язали, донорство розвивається, на щастя. І кількість проведених трансплантацій, вона зросла в порівнянні навіть там з 22-м. В 23-му році було виповнено більше вже пересадок. Чи впливає? Так, впливає. Якщо цього б не було, тобто я вважаю, що ми б шагнули ще далі. Донором яких анатомічних матеріалів може стати людина за життя, а яких після смерті? Ну, якщо ми беремо дитячу трансплантацію, то перше за все це нирка, тобто той парний орган, да, який втратою одного із них не призведе до чутливих змін в організмі. І можлива пересадка, родинна пересадка печінки дітям. От скільки часу пацієнти можуть чекати на трансплантацію? Як відбувається пошук анатомічного матеріалу? Ну, дивлячись на те, яку трансплантацію потребує пацієнт. Якщо це трансплантація нирки і це не родинна трансплантація, то очікування може бути довгим. Тобто, і залежить від стану пацієнта. Тобто, пацієнти в критичному стані, вони більш пріоритетні. Тяжкість стану, вона визначається командою лікарів того закладу, командою трансплантологів, є мультидисциплінарні консиліуми тих закладів, де проводяться ці операції. Пересадка печінки, так, вона частіше за все, якщо це не родина, теж менше по терміну, ніж очікування трансплантації нирки, але теж можливо. Тут важко сказати, скільки часу людині так, знадобиться. Це регламентується, опять-таки, ЄДІСТом, тобто єдиним реєстром, де є всі дані. І про кожного пацієнта, який потребує, і туди попадають дані про потенціального донора, є певні обстеження, які необхідні. Якщо є співпадіння, які дозволяють провести цю операцію, то вибирається. Пріоритет, ви сказали, надається тим людям, які знаходяться у вкрай важкому стані. Кому ще? Діти? Ну, діти, частіше за все, у дітей проводиться родинна трансплантація. Тобто тут, так, можливо, в неродинні діти теж пріоритетні. Як за життя висловити згоду бути донором після смерті? Як це зробити? Куди звертатися? Як це працює в Україні?
Опять-таки, все це працює через єдиний реєстр. В закладах охорони здоров'я, які займаються трансплантацією, є трансплант-координатори, які за це відповідають. І людина, яка хоче бути потенційно донором, вона може звернутися в цей заклад до трансплант-координатора, заповнити заявою, форма заяви, вона надається в ЄДІСТ. І про цього потенційного донора ми будемо знати. Знаєте, чомусь у мене виникло таке запитання. Ви сказали, що зараз трансплантацію органів в Україні покриває програма медичних гарантій. Якщо таку операцію проводити за кордоном, ну, чи можете ви назвати хоч приблизні суми, скільки це може коштувати? Ну, точно не можу сказати, бо ніколи над цим там не дізнавався, не замислювався. Все залежить від лікарні, де це буде проводитись. Ну, приблизно трансплантація нирки може коштувати там в межах до 20-25 тисяч доларів. Можливо, не знаю точно. А чи більше у людини шансів все ж дочекатися цієї трансплантації в Україні, чи звернутися і за кордон, і чекати донора тут, в своїй країні? Як правильно поступити? Ну, давайте так, не кожен пацієнт готовий заплатити там від 25 там за трансплантацію нирки до 50 за трансплантацію печінки. Так. І наразі немає ніяких гарантій того, що ви приїхали там за кордон і тут же вам знайшли донора. Там теж доведеться чекати. Так, і невідомо, де довше. Так, там можливо це в деяких країнах, де більш розвинута програма і донорства. Ну, це, тобто, да, там Іспанія була такою країною в Європі, оскільки там це підтримувалось церков'ю, тобто там всі, майже все населення, вони, в них презумпція згоди, і вони майже всі там можуть виступати донорами. Тобто, можливо, там це буде, ну, трохи більше шансів. Але, ну, я не чув про таке, щоб от від нас поїхали і там відразу пересадили. А от чи дійсно родичі померлої людини можуть не дозволити вилучити від неї анатомічні матеріали, якщо навіть є письмова згода? І от як донору за життя подбати про те, щоб його воля була врахована? Ну, от не можу вам сказати, ніколи з такою ситуацією у нас не зіткались, але вона більш, напевно, лежить в площі більш юридичній, ніж медичній. За життя донор пише заяву, вона може бути завірена нотаріально, і тоді не виникає ніяких питань. Що в планах вашої команди? Чи може статися так, що у регіональному медичному центрі родинного здоров'я будуть пересаджувати не тільки нирки, не тільки кістковий мозок, а інші органи задля порятунку дорослих і маленьких пацієнтів? Ну, сподіваюся, що ми не зупинимось на цьому. Так, і будемо, ну, плануємо. У нас є декілька пацієнтів, яких ми можемо розглядати на майбутню трансплантацію. Пересадка нирки такі є зараз? Так, так. Є декілька пацієнтів, і наразі там наступного тижня ми будемо оглядати пацієнта, спілкуватися з родичами і вирішувати питання про можливість трансплантації. І про плани на перспективу. І про плани на перспективу. Ну, плани які? Розпочати хоча б трансплантацію нирки. Наступний крок – це трансплантація печінки. Бажаю, щоб у вас все вийшло і ваші плани реалізувалися. Дякую вам за вичерпні відповіді. Далі у нашому випуску «Бліц». Це рубрика коротких запитань-відповідей. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Так, не заперечую. Починаємо. Ким ви мріяли стати у дитинстві? Як і всі, напевно, льотчиком. Не лікар? Ні, лікарем до останнього навіть не планував бути. Якось вирішилось в останній рік навчання в школі. Уже в 11 класі вирішили вступати. До речі, куди вступили, до якого закладу освіти? Ну, тоді ще це була Дніпропетровський медичний інститут, потім стала академія. А спеціальність? Дитячий хірург, педіатрія, ну, закінчував педіатричний факультет. У вашій родині ще є лікарі? Да, мій батько був дитячий хірург, він працював в медичному інституті, був доцент кафедри дитячої хірургії.
Якби випала нагода опанувати іншу професію, чи якби не були лікарем, ким би стали? Знаєте, ніколи не замислювався, але, напевно, здійснив би дитячу мрію льотчиком, тільки цивільної авіації. Такі мрії мали. А мріяв бути воєнним. От ваш телефон коли-небудь замовкає? Ну, іноді да, на деякий іноді час. На деякий час замовкає, але коли він замовкає, це мене дуже бентежить. Бо я очікую якогось такого дзвінка, який потребує того, щоб зірватися з міста і кудись мчатися. А чи завжди рідні вам можуть дозвонитися? Ну, так. Ну, я завжди відповідаю. Найкращий спосіб для вас особисто відволіктись від думок про роботу, відпочинок ідеальний для вас який? Ну, це час з сім'єю, по-перше. По-друге, дуже люблю рибалити, але, на жаль, часу на це досить мало. Коли ви останнє були на рибалці? Минулого року. Коли плануєте поїхати наступно? Планую вже кожного тижня і ніяк не можу поїхати. Не залишається вільного часу? На жаль, так. Хоча всі снасті приготовлені. Що вас найбільше мотивує і надихає на роботі? Мотивує, надихає? Ну, напевно, одужання пацієнтів. Коли пацієнт каже тобі там, дякую і до побачення, це найбільше надихання. Нехай вас, пане Олександре, і надалі надихають пацієнти. Дякую вам за цей бліц, за цю розмову, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую. Я нагадаю, Олександр Гладкий, медичний директор з хірургії та трансплантології регіонального медичного центру родинного здоров'я, був гостем моєї студії сьогодні. Цей етер, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».